Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми будемо говорити про військовий облік жінок в Україні. В нашій студії екс-військовослужбовиця Дар'я Андрусенко-Якотюк та військова психологиня-ветеранка Світлана Чабанова. Дар'я Андрусенко-Якотюк – волонтерка, екс-військовослужбовиця. До війни працювала в ресторанному бізнесі та у сфері продажів. З 2014-го – волонтерка ЗСУ. Виховує сина. Хобі – водіння, фотографія, книги. Життєве кредо – неможлива свобода без перемоги. Світлана Чабанова – військова психологиня, ветеранка. З 2014-го – волонтерка ЗСУ. Закінчила ДНУ імені Олеся Гончара та Міжнародний класичний університет імені Пилипа Орлика. Хобі – книги, подорожі, психологія. Життєве кредо – не зупиняйся, йди вперед. Дар'я, Світлана, вітаю вас в нашій студії. Добре, Тетяна. Тож вас сьогодні я запросила, як військових, дівчат, поговорити, власне, про зміни в українському законодавстві щодо військового обліку жінок. І от хочеться дуже почути вашу думку і почути ваш, власний досвід. Тож давайте зазначимо одразу, що у грудні 2021 року набрав чинності наказ Міністерства оборони України, який розширив перелік професій, після одержання яких жінкам доведеться стати на військовий облік. От, власне, одразу так зазначимо, так, що військова служба, військовий облік – це взагалі різні речі, так? Різні речі, так. І що військовий облік – це, ну, взагалі фіксація накопичення інформації про жінок, які у випадку потреби можуть стати до лав Збройних сил України. Тобто, стосовно того, що служіння Збройним силам України і військовий облік, так, це дійсно зовсім різні речі. І деяким жінкам, ну, не тільки жінкам, а чоловікам навіть страшно подумати, що я піду або попаду там в Збройні сили України. Так? Тобто, це зовсім інший світ, можна сказати. Але це різні речі. Да? І стосовно служби і обліку, то тут потрібно прибрати, мабуть, ці такі стереотипи, да? І роз'яснення проводити в суспільстві, що це лише накопичення інформації, дійсно. Як на мене, ще така, от, знаєте, проблемне таке питання, напевно, нашої держави, що дуже мало ось таких роз'яснень, знаєте, які варто було б проводити навіть до того, як набрав чинності якісь наказ Міністерства оборони України, от, власне, цей, так? І тоді б, ну, звісно, всі були б вже підготовлені. Це треба робити і по підприємствам, та, пояснювати не тільки, що ви зобов'язані, та, а для чого це робиться. Ну, якщо ми беремо ту ж саму історію війн, то коли йде повномасштабна війна, то жінка стає до виконання якоїсь роботи для того, щоб чоловік міг взяти зброю та йти воювати. Те ж саме, ну, як ми живемо в 8-й рік у війні, та, в постійному напрузі, в постійному і наразі якби, як сказати, накопичується це вже така загроза. Це правильне рішення знати, хто чого вартий, хто що може робити. І якщо в військоматах сидять чоловіки, які зараз виконують та роботу діловода, бухгалтера чи логіста, це робиться для того, щоб розуміти, яка жінка може замінити цього чоловіка і стати туди, чи при якомусь штабі. Це не означає, що когось пошлють на фронт. Це на протязі 5 років. Ти стоїш на обліку, де ти пройшов медкомісію, та за 5 років ти знову пройшов медкомісію. Навіть тебе ніхто не буде викликати на ті самі збори, військові збори, якщо в тебе є, наприклад, дитина, та неповнолітня дитина, чи в тебе є старі батьки. Там є дуже багато, до речі, це також треба роз'яснювати, що є дуже багато причин навіть не ставати на облік. Все. Ну, ми вже говорили, там досить багато медичних показників. Так, є медичні показники, є соціально-побутові та показники, дуже багато. Ти приходиш у військомат, там береш належні які документи, як завжди, там паспорт, ТНН, довідку від, ну, не лікаря, а ЕКГ, ну, сертифікати, які зазвичай робляться, ну, від жінки-гінеколог вимагається, як і від чоловіка там уролог вимагається. Все, ти проходиш медкомісію вже у військкоматі. Якщо потрібно щось додаткове, ну, тому що ти береш з собою всі документи, які медичні в тебе є, якісь, ну, там, що тебе зі спиною, з нирками чи будь-що. Якщо є якісь питання в лікарів у військоматах, вони тобі кажуть, ти йдеш через свого сімейного лікаря,
береш направлення та проходиш якісь аналізи, все. Якщо ти не придатний до військової служби, ти навіть не стаєш на облік. Якщо ти мать-одиначка, в тебе неповнолітня дитина, це ну, дає тобі також відсрочку від того, що ти не стаєш. Все, тобі фіксується, і ти розумієш, що якщо повномасштабна війна в Україні, і ти бухгалтер, ти можеш просто прийти в військкомат, верніше, тебе викличуть до військкомату, ти станеш на цю посаду і будеш виконувати. Ніхто тебе не буде ні в які табори, ні на фронт виганяти. І це, ну, я вважаю, що це нормально. Так, це психологічно важко, тому що ми, як і почали, і Свята правильно сказала, що немає проінформованості. І коли в Україні постійний треш на треш, та, і людині треба якась іскорка, щоб вау, все, то звичайно. З іншої сторони, ми все одно живемо восьмий рік в стані війни, так. І це, ну, взагалі, наші реалії. І, як на мене, от, власне, ось цей військовий облік саме жінок, так, коли жінки ось цих перелічених в наказі професій прийдуть до військомата, от, власне, там, як на мене, ще має бути така, знаєте, як позначка, чи готова жінка, ну, власне, за своїм там усвідомленим вибором, чи готова вона піти до лав Збройних сил у випадку... Такий всплеск, тому що ну, історично так у нас склалося, що це чоловіки йдуть в Збройні Сили. Да? Тобто ми бачимо, що ну, це знову ми підемо туди до стереотипів, до тендерних, до всього цього. Це стереотип. Звісно, свідомий вибір, це повинно бути свідомий вибір, та? Це повинно бути усвідомлення. Якщо дивитися з точки боку психології, так, то людина, яка не вмотивована, вона психологічно не стійка. Да? Ми зараз не беремо там жінка це або чоловік, це проблема буде командирові. Да, тому що людина не розуміє і не сприймає норми і правила, які присутні в соціокультурній середі, в цій в армії. Да? Якщо людина, навіть якщо людина мотивована, да, і вона приходить що, з таким патріотизмом, є такі випадки особисто в моїй практиці, що людина не співпадає, в людини не співпадає реальність з очікуванням. Тобто я патріот, я піду захищати, да, коли вона потрапляє в цю соціокультурну середу, да, тобто в неї реальність не співпадає з її очікуванням. Тобто тут потрібна також психологічна підтримка. І навіть якщо жінка, да, скажімо так, уже досить успішна в своїй діяльності, вона, наприклад, юрист чи бухгалтер. В цивільному житті. В цивільному житті вона досить успішна, да, то їй все рівно прийдеться, якщо ну, ми кажемо про великомасштабну війну, і якщо їй прийдеться йти ставати до лав Збройних сил, так, їй все рівно потрібно змінювати, виходити, так скажемо, з зони комфорту. Так, і це складно. Це складно. Якщо дивитися на це з точки зору, вже як я маю досвід військовий такий, то я вважаю, що це потрібно робити. Так? Потрібно бути готовим до цього. Потрібно, щоб держава, скажімо, да, вела цей облік військкомати, щоб розуміли дійсно, хто може кого замінити, да? Яка взагалі буде в нас чисельність Збройних сил, да? Ну, хто буде перебувати на обліку. От, до речі, хочеться у вас запитати, от, власне, оскільки ви ветеранка, екс-військовослужбовиця, як сталося так, що ви зробили свій вибір і пішли до лав Збройних сил України? І чи легко це було, чи одразу вас прийняли, чи не було якихось перепон? Про проблеми військової служби ми теж згодом поговоримо. От, власне, про цей вибір, так, і ось це... Бажання це було трошки важче, ніж мені. Мій вибір, це був в 2014 році, це був Майдан. Да? На Майдані я не була присутня, потім вже коли розпочалась війна, це було волонтерство. Да? Тобто, ну, але взагалі я чомусь так підсвідомо десь я знала, що якщо буде війна, да, то я буду десь там. Чомусь я це знала. І ну, тобто внутрішні були готові до цього. Внутрішні це була така вже готовність чомусь, але це ще ну, це було задовго. Да, в нас було колись з подружкою 18 років нам було, я кажу, ну все, нам по 18, йдемо до військкомату, вже кажу, будемо ставати там на облік. Я чомусь думала, що 18 стають на облік, от ми вже повнолітні. Ми так пожартували, ну минуло 20 років і ми обидві опинилися в армії. Тобто,
І не просто до того, що жарті, так. Тобто мій шлях був задалеко, що до цього, да, усвідомлення, що я стану колись військовою. Почалося з 14-го, з волонтерства. В 16-му році я вже вирішила остаточно, що я буду призиватися, тому що мені була дуже дійсно цікава тема психотравм, тому що хлопці повертаються до нас з війни вже зовсім іншими, як їм соціально адаптуватися в цьому житті. Ви вже мали фах з психології? Фах я не мала, але я вже займалася в цьому напрямку. Фах я отримала в 18-му році, закінчила університет, другого світу отримала. Але практикувала вже з 14-го року, вже допомагала їм. Призивалась, я чекала відношення 8 місяців. Тобто я пішла на співбесіду до командира, в мене була вусовка, так як перша освіта фінансист, в мене була вусовка, вони чекали, що в них розшириться штат, і мали мене запросити до війська вже за фахом, тобто ну, за економічним напрямком. От. І потрапила до війська я аж через 8 місяців. Ну, тобто, з першої розмови з командиром, це було 8 місяців. Хоча, я так розумію, потреба у військовослужбовицях була тоді, і це в якому? В 16-му році. В 16-му році, так. У 16-му році якраз тільки більш-менш розпочали таке, да, що от жінок брати. Тому що з 14-го року жінки потрапити на фронт, це було дуже важко. І жінки йшли на будь-яку посаду, та на там медична служба там була, кухар, швачки і так далі, і так далі. Просто пана Ката, ну, в 16-му році вже зрозуміли, що не вистачає, жінок потрібно брати, просто потрібно, бойових одиниць не вистачає, а жінка, ну, зрозуміли, що жінка також є бойова одиниця і дуже може бути... Жінки вже показали свою, показали обличчя, так? Оцей поштовх волонтерства, він також дуже сильно показав, ну, що жінка набагато, спроможна на багато речей, на яких самі не очікували. Більш витриманіша. От, до речі, хотілося б, власне, Світлано, з вами поговорити. От ви як військова психологиня працювали, звісно, під час служби із чоловіками, і з жінками. От, власне, переваги жінок ви вже почали, от давайте продовжимо про це. Ну, що саме переваги? Які переваги? Ну, можливо, от якісь якості, які, як ви сказали, вже от саме витримка, можливо. Витримка, стриманість. Ну, так, ну те, що в нас стереотип, що жінки історички, особливо в армії, це в нас таке люблять. Але з останнім часом воно розвивається, да, стосовно гендерного там рівенства, воно все розвивається, і це дуже добре. Жінки більш стриманіші і більш такі розсудливіші, скажімо так. Да. Чоловік може десь трішечки, ну, скажімо так, шаблонно, можливо, трошечки він думає, да? А жінка більш така розважливіша, розсудливіша, це на мій погляд. Це не те, що я жінка являюся, а це такий мій погляд збоку. Збоку психології. Але це все рівно це залежить все від особистості. Тобто, яка особистість, да? Тобто, сприймає вона норми і правила всього в цій соціокультурній среді, яка її там психологічна стійкість. Якісь, да? Тобто ми не можемо так сильно розділяти жінка, чоловік, але все рівно десь жінки трішечки складніші, враховуючи моїх посестер, да, які пройшли шлях, то на жінку більш звертають увагу. Чому? Тому що це от хлопець там пробіжить, ну, біжать, коли там маршрут біжать, да, якийсь, ну, 10 кілометрів, маршкідок, да, як кажеться. То якщо хлопці не зможуть там десь відстану, да, то це не буде такою якоюсь новинкою. Да? Якщо одна дівчина там чи дві дівчини біжать цей маршкідок, і хтось не зможе цього зробити, да, то це буде десь приниження навіть. Да? Ну, тобто це такі стереотипи, це так, ну, склалося, мабуть, історично чи що. Ну, так. Ну, як на мене, коли більше жінок з'явилось взагалі в армії, то ці стереотипи можна. Да, вони трішечки руйнуються. Так, хоча так. Все одно, коли жінок набагато менше, ніж чоловіків, то все одно, як ви сказали, прикута увага більше до жінок. Так, да, але я хочу наголосити на підтримки чоловіків. Да? Вона дуже є такою важливою, ця підтримка, і вона є, вона присутня, да? Стосовно от, побратимів там, до посестер. Так? То вони більш десь, можливо, оберігають. Якщо чоловік десь є, можливо, старшого віку, да? Ну, це мій приклад, він так оберігає десь там, да? Там допомагає. Ну, тобто таке відношення, як до дочки. Ну, тобто це особистий мій такий приклад. Ну, це такі вже відносини посестри по брату. Так, да. Тобто це не мається на увазі, там, що такий
цей, а більш вже такі дружні, можемо так сказати, стосунки. Є таке. До речі, хочу зазначити, от, власне, в цій студії був екс-військовослужбовець, ветеран, і він теж розповідав свою історію стосовно відношення до жінок і наскільки він був проти, коли, власне, до нього в команду прийшла жінка, але він змінив свою думку, коли побачив, власне, якості цієї жінки, наскільки це було важливо тоді для його команди. Ну, так більшість робить команди. Як більшість, так думаю, таких історій дуже багато. Дуже багато. Особисто мій приклад, коли я, в мене перший контракт закінчився, і я вже вирішила змінити рід військ, то до командира, якого я дуже шаную і поважаю, ну, але на співбесіду я приходила тричі. Я приходила тричі, і вже, зрештою, третій раз мене взяли, дали відношення. Да, і, тобто, я вже займалася дійсно тою справою, допомагала. І, ну, як допомагала? Виконувала свої обов'язки. Саме військової психологині, так? Саме військової психологині, так. І, ну, дійсно, картинка дещо в підрозділах. Ну, наприклад, я дуже полюбляю проводити такий метод ексоціометрія, да, коли це дає командирові побачити відношення в колективі. Да, тому що ми 24/7, ми всі разом, і дещо, можливо, упускає. З виду, да, тому що відіграють такі роль, як особистості стосунки, да, десь. І це дає змогу побачити, що відбувається в підрозділі, і це дуже такий якісний метод, ну, який, ну, за який, можливо, і більш звернули увагу взагалі на напрямок психології. Так. Ну, тут навіть з психології жінка більш, як сказати, жінка підтримує стосунки, ну, от, з побратимами, з посестрами в підрозділі, та, і жінка більш бачить, що відбувається. Ти правильно сказала, що чоловік, він виконує поставлену задачу, та, а жінки треба більше, ширше, їй потрібно більше інформації. Завдяки тому, що вона володіє цією інформацією, та, вона, ну, як допомагає і, ну, своєму підрозділу, командирам, тобто, от, навіть в цьому, що ти розумієш, що відбувається. Тут жінка більш комуніційна в цьому плані, ніж чоловіки. Світлано і Дар'я, а давайте ще поговоримо, оскільки Дар'я звільнилася з військової служби вже кілька років, рік, так? Рік тому, а Світлана от нещодавно буквально, да, кілька місяців. І от, власне, які потреби взагалі жінок є в армії, які проблеми є, проблемні питання, чогось, напевно, там оснащення. Чи як бронежилеті, ми вже оснащення розповідали, говорили про це. Так, ну, але в жінок оснащення те ж саме, що у чоловіків. Воно нічим не відрізняється. З білизною щось змінилось? Не змінилось. Тоді все. Те ж саме. Тобто все одно армія більше вона все ж таки до чоловіків підлаштована. Звичайно, але, ну, от як ми розмовляли на рахунок того, що жінка стає на облік, та, і у багатьох виникає таке, якби, страх, що жінку відправлять на ті ж такі навчання, на то збори, можна, да, на так, збори, то можна запевнити жінок, що більшість командирів не будуть викликати жінку, якщо в них є можливість не викликати жінку, вони не будуть викликати жінку. Тому що чому саме? Тому що жінці повинні, хоч у нас є гендерна, якби, політика, все одно для жінки вимагаються інші умови. Тобто окремі туалети, окрема кімната, то, ну, що такі якісь речі. Хоча жінки самі того не вимагають, але от чоловіки вважають, що так воно потрібно. Що потрібно окремо там намет чи окрема кімната взагалі. Ну, як Свята розповідала про те, що вона приїхала, та я не знаю, ну, коли ще та, що вона хоче приїхала на співбесіду проводити, та і сказала, а що ти будеш вночі робити? Ти можеш поїхати зразу? Де вас розмістити, як вас погодувати? Ну, це не проблема, та одну людину, а це людина жінка. От, і тому. Тобто ось ці ще питання, побутові такі умови. Побутові умови, вони, ну, командири не хочуть, а якби в нас на це не розрахована армія взагалі, тому це заморочка буде для командира, що це зробити, то як то вирити, там дещо побудувати. Але я так сподіваюся, оскільки наші законотворці, власне, все ж таки
змінили, так, частини там накази, і це стане якимось поштовхом хоча б для власне для створення умов. Я, чесно, для жінок сильно в цьому сумніваюсь. Це, може, жінки самі, якщо більшість буде вже жінок, я маю на увазі, що ну кількість, яка покаже, що жінок вже тобто буде не 2%, не 3%, а жінок буде 20%, 30%. Тобто і от коли вони будуть змушені, та змушені, а коли менше жінок, ну, може там якось прокатити, тим більше Цвіта дуже правильно сказала, оце от братерство, та чоловіки не тільки так бережуть, вони допомагають жінкам, вони все одно оці от умови, вони самостійно, самі ті ж бійці, які біля тебе, вони самі роблять для тебе які більш кращі, ну, кращі умови, ніж в себе, а от як для дівчини вони це роблять. Ну, треба, щоб це було масштабне, ну, більш масштабніше, і щоб ми кількістю просто показували, що нам потрібно це. Хоча зразу наголошую, що жінки того ставлення не вимагають. Не вимагають. Жінка прийшла, там спальника докинути, вона туди його кинула. Ніхто не буде там сказати, пилючку витримай чи комара вбий. Ну, чесно. Миша про тебе прийшлася, ну, прийшлася, ну, добре, окей. Ну, це вже, якщо в тебе є свідомий вибір, да, і ти постійно все повинно базуватися на виборі. Але, ну, правильно, щоб зробити вибір, треба роз'яснення і пояснення. До чого ми кажемо? Скільки разів вже закликалися наші ОДА, РДА і так далі, що коли щось відбувається, та що стосовно того закону, і люди починають агресувати, що треба пояснення, якісь бумажки, якісь новини, все. Що жінки, не треба виходити з плакатами та і казати, не забирайте мою доньку в армію, ніхто її не забирає в армію. І тим більше, що ваші доньки, як ви кажете, в неї дитині 5 місяців, ну, взагалі. Це вона це, приходить. Це вже є перелік виключень. Звичайно, так? Просто зацікавить, ну, розповісти, оце це відбувається. Прийти ж, ти ж кажу, ну, вимагають від фірм від цього. На фірму дайте, у нас так люблять розсилати всі доктрини, всі оці, ну, можна просто зробити якусь розсилку і пояснити, що потрібно, що можливо, що вас очікує. Хоча було б дуже класно, якщо б запровадили, наприклад, ті ж самі навчання для жінок. Та? От як ми говорили, що якісь курси. Але тут знову таки буде виникати питання. От тільки вчора ми говорили на рахунок того, що ну, ТРО, яке зараз формується. Та, давайте вони зазначимо, це територіальний центр комплектування, так? Так тепер називають військкомати. Ні, я маю на увазі територіальна оборона. Територіальна оборона, яка зараз от формується, яка там отрималася. От було б непогано, якщо б вони запровадили якісь курси от для цивільних чи тих, хто стоїть на обліку. Але так, для тих жінок, які вже готові. Да, які готові, навіть якщо ті, що не готові, да, навіть якщо не готові, то повинні бути якісь курси. Не курси, а ну, практика, щоб вони набували якогось досвіду, хоча б мінімально, да? Якщо повертатися там років 70 назад, то були, як воно правильно називалося, до військова підготовка, правильно, якщо я не помиляюся. Да? Тобто всі володіли зброєю, всі володіли якимись навичками оборони там, да? І знали, що робити. А судячи з нашого сьогодні, ну, дивлячись на наше суспільство, то багато хто не знає, що взагалі робиться, якщо навіть почнеться повномасштабна війна. Да? Вони не знають навіть ось по Дніпру, не знають, де в нас є бомбосховище. Ну, тому що тобто, складно з вами. Це взагалі таке складне питання. Це складне питання, да? І тобто не проводиться така інформаційна політика, скажімо так. Ну, би було більше розв'язання. Люди досі живуть і думають, що треба сховатися під косяк двері. Ну, тільки це вигадали ті, ну, верніше, це норма для Сталіна, для Екатерини. Це не для оцих будинків, які просто розкрошуються. Це не для новобудов. Ні, взагалі. І коли, ну, ми розмовляємо, і оце потрібно. Але знову-таки буде виникати питання стосовно от всього, як це влаштувати. Тому що якщо особа навіть стає на обліку, вона є цивільна особа. І якщо проходити якийсь курс того ж молодого бійця, це щось трапиться з цивільною особою, то наша ЗСУ закидають просто цивільними позовами. Тут ще юридичне питання, тому що люди зараз кажуть, о, я піду, я піду, я піду.
але відповідальність за них буде нести, звичайно, держава. Та. І тут коса на камінь, хоча от в нашому зараз випадку це дуже потрібно. Я скажу, що зараз Красний Хрест та Червоний Хрест, вони навіть для дітей проводять, от у нас на Пластунах тільки було зараз от дітям, і діти такі захваті, вони скільки дізнали, як тампонувати рану. Як, тобто перша медична допомога. Перша медична, але з уклоном військовим, що тактична, це що, так, тактична медицина, і це вже для дітей проводиться. А для дорослих, нічого, госпітальєри, ну це треба виїхати і жити там в таборі госпітальєрів деякий час і все. Але ніхто з нас, наприклад, ну, хто працює там, ще, ну, хто може собі дозволити поїхати на деякий час. Це повинно там після роботи чи вихідні дні. Щось таке. І це було дуже круто, щоб от якраз коли формуються, вони хочуть жінок, ну, щоб всі прийшли, стали на облік, ще давати до того, ну, тут пропозиції того, що ви пройдіть, подивіться, а може воно вам дійсно потрібно, а ви щось можете. Згодна з вами. Я, наприклад, теж вивчала цю тему і намагалась знайти от курси, щось на кшталт молодого бійця, так? В цій студії також задавала питання, наприклад, Кирилу Недрі, і він мені порадив, ну, власне, або першої медичної допомоги курси, ну, це, власне, можна знайти на території Дніпропетровщини, і порадив мені звернути увагу на курси самозахисту, або навіть, ну, власне, в Дніпрі от більше чогось такого. Немає. Є для жінок, ну, для жінок, для чоловіків, ну, власне, от перша медична допомога, на цьому все, крапка. Ну, Червоний Хрест проводить, чи волонтерський, ну, то як Сурков Денис проводить, чи Кондратенко Ваня, от вони. І то, ну, вони беруть невеликі групи, тому що, ну, неможливо, та, а це дуже потрібно. І бомбосховище, яке в Дніпрі, ну, мені просто ти таку тему затронула, що ніхто цим не опікується повністю. Але це ті питання, які, власне, потрібно досліджувати для себе. На 8-му році війни треба про це знати. Куди свою дитину засунути? Коли цього чоловіка, який сидить і чекає, доки в дім до нього прийдуть, і він стане до зброї, куди його дівати? Куди дівати батьків? Що робити з цим? Як навіть ту же аптечку зібрати? Та? Тому що, ну, купити тактичну аптечку може, ну, не всі, але можуть купити, але що з нею робити? Ну, тобто, такі елементарні речі, та, які в життя повинно бути. Який одяг повинен бути, що з собою брати. Ми просто от вдома накидали, та, ну, подружкам, кумам розкидала якийсь так, ну, тактичний рюкзачок. Ну, у нас вже вийшло просто по дрібничках 25 пунктів. От, і це такі речі, які кинули. Ну, якщо навіть вони тобі не згодяться, сходиш в класний поход. Ну, щось таке. От, ну, вони не завадять в домі, це не навтяжливо. Де це все? Ну, де це роз'яснення? Де це пояснення? Де 8 років війни, та всі кричать про повномасштабне вторгнення і так далі, і так далі. І коли заходить мова про те, що просто станете на облік, відмітися, та чи навчитись, як захистити свою дитину, свою родину, то всі, що зразу з плакатами під Верховну Раду, все, капець, нас на війну. Ну, серйозно. Але, ви знаєте, я, власне, згодна з вами, що ось такі проблеми є, але є ряд жінок, які, власне, свідомо готові були б і готові були пройти, наприклад, якісь курси, так, як ми вже зазначали, але цих курсів не багато, існує. Не існує. Так, до речі, Кирило Недре мені зазначив щодо курсів снайперів, але так, але я, чесно, скажу, що, власне, снайперів, ну, я до цього ще не готова, я б хотіла б одразу якийсь такий курс. Базовий рівень. Так, не навіть молодого бійця, але не снайперів. Це гроші. Скільки так, коштує курс снайперів? Так, курс снайперів десь близько 6-7 тисяч, no. Плюс необхідно, я так розумію, зброю також купити. Да, але, ну, це ще додатково. От, у нас іде те, що хто пропонує, то треба заплатити кошти. Так? Якби вимагає держава від нас, щоб ми були готові на захист держави, але при тому ми повинні ще і заплатити за те, щоб захищати. Я розумію, ну, тобто волонтерство, яке в нас і досі триває, та, і забезпечення армії. Ну, якщо тут вже, якщо ви вимагаєте від жінки, правильно, починаємо з пояснення, це правильно, станьте на облік, але далі, будь ласка, профінансуйте її можливість отримати. Ну, дайте можливість. Да, її знання, тому що не кожна родина зараз в наш час готова навіть 500 гривень викласти, щоб піти там на один день якісь курси пройти. А ми говоримо про те, що 5-7 тисяч, та, з бюджету забрати і чомусь навчитися.
Ну, якось так, не дуже це Світлана, правильно. Дар'я, дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас в студію. Ми обговорили питання військового обліку жінок в Україні. І взагалі, мені здається, так дуже важливі акценти розставили сьогодні. Правильно. Головне не боятися. Дякую вам. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.